Урок англійської – улюблений предмет шестикласників цієї київської школи. Торік саме ці учні були учасниками першого літнього мовного табору. Під час канікул їх в ігровій формі навчали спілкуватися англійською. Це було влітку, ми виходили на вулицю, різні питання задавали людям. Вони на них відповідали, хто знав англійську мову. Робили зарядку на англійському, займалися спортом. Цього року канікули у цих учнів будуть ще цікавішими, адже окрім учителів заняття у дитячому таборі тут вестимуть справжні іноземці або люди, які багато років живуть за кордоном. Це Маша, вона з сім'єю около 15 років тому емігрувала в США. Вона студентка, їй 18 років. Это вот мексиканец, который учится в Литве. Очень приятный молодой человек, очень хороший английский язык. Маша та Даніель – волонтери. Їх запросили в Україну організатори громадського проекту «Go Camps». І вже влітку гості безкоштовно навчатимуть українських дітей англійській мові. Коли ми питаємо, для чого це вам, вони кажуть, що вони хочуть дізнатися про Україну. Вони хочуть приїхати в Україну для того, щоб поспілкуватися з іншими людьми, знайти нових друзів. Більша кількість волонтерів, з якими ми спілкуємося, це студенти. Волонтерів для мовних таборів організатори навмисно шукали не лише у Британії та США. Серед майбутніх викладачів – жителі Австралії, Індії, Франції, Індонезії та Греції. Люди, в яких англійська теж не рідна мова, швидше завоюють довіру українських дітей, упевнені організатори. У пришкільних таборах волонтери разом із учнями ставитимуть п'єси або готуватимуть наукові доповіді. Мова – це не мета. Мова – це засіб. Для того, щоб те, що ви вивчили, змогло допомогти вам, дітям, дізнаватися щось нове, знаходити нових друзів, спілкуватися з іншими людьми. Мовні табори протягом 3 тижнів червня працюватимуть у 120 українських школах, що виграли конкурсний відбір проекту. А волонтерів, охочих долучитися до такої акції, вже набагато більше. Організатори мовних таборів вже отримали 250 заявок від іноземців. У нас в гостях Любов Залюбовська, координатор мовного проєкту «Go Camp». Доброго ранку. Доброго. От у багатьох родин немає можливості віддати своїх дітей у приватні мовні табори, тому що це дуже дорого коштує. А от літні табори при школах – це цілком доступно. Власне, чи в всіх школах країни діє там ініціатива «Go Camp»? І як ви обиратимете школи, в яких викладатимуть волонтери? Цього року ми вирішили просто підтримати минулорічну ініціативу Міністерства освіти України про організацію саме мовних літніх таборів при школах. Заявки подають багато шкіл. Ми влаштували конкурс серед навчальних закладів всієї України. Ми отримали близько 600 заявок зі всієї України, зі всіх регіонах. Ми просили школи написати нам творче завдання, в якому вони опишуть про свою школу і чому вони хочуть. Хочуть брати участь в нашому конкурсі. І, по-друге, ми просили мотиваційні листи від вчителів англійської мови, тобто чому вони хочуть саме також брати участь в цьому. І за результатами цього відбору ми вибрали 120 шкіл. Ну ж таки, всі регіони України у нас покриті, тобто у всіх регіонах України буде Go Camp. Я от з боку дітей буду одразу говорити. Тобто ці табори будуть діяти при школах, запам'ятали. Ну, але ж канікули. Діти що хочуть? Навпаки, збігти від школи. Це основна ідея. Кудись, я не знаю, в ліс, по дровах, хоч, аби не в школі. Ну, ні, ми це розуміємо, але школа вже має певні ресурси для того, щоб приймати дітей, для того, щоб зробити табір. Те, що ми хочемо зробити, і наше завдання, те, що ми хочемо привнести, ми організовуємо спеціальний тренінг для вчителів та волонтерів, який навчить їх, що таке табір. Що табір – це не школа. Щоб була чітка різниця. Це була школа, школа закінчилася, а тепер йде табір. Це не інша школа, це табір. Це табір, де ми граємося, де ми вивчаємо щось нове, де ми робимо проекти, де ми граємо п'єси, вистави, де ми займаємося спортом, де ми співаємо пісні, але все це через призму іноземної мови,
ідея саме в цьому. І ще такий момент. Ви кажете, що конкурс, школи подають заявки, що не вистачає викладачів-волонтерів, щоб охопити більше шкіл, щоб не треба було проводити конкурс, а просто подали заявку, ось вам, будь ласка. Ми розуміємо, але ми зобов'язуємося забезпечити школу тренінгами. І ми, коли починали цей проєкт, ми зверталися до всіх наших партнерів і казали, що ви можете нам дати, тобто яким чином ви можете підтримати. Тобто і зголосився Real Office, який з американського посольства, який займається саме навчанням, професійним розвитком вчителів в Україні. І вони сказали, що ми можемо провести тренінг для 150 вчителів. Ага, зрозуміло. Тобто, і ми відштовхувалися від цієї цифри, щоб хоча б один вчитель зі школи мав можливість пройти професійний тренінг від професорки Орегонського університету, яка саме розписує програми і буде проводити цей тренінг, для того, щоб вони повернулися в свої школи і розповсюдили ці знання, і потім пішло далі. Шановні, а я вам скажу, щоб так не сталося з вашими дітьми. 4 роки тому, здається, я потрапив в Єрусалим вперше за кордон, і мені потрібен був пароль для Wi-Fi. І що я сказав? Give me a parole. Замість give me a password. Але мене зрозуміли. Бачите, от зараз щодо дітей. Як їм побороти психологічний бар'єр у спілкуванні з тими дітьми, які прийдуть за кордону, з ними спілкуватися англійською мовою? Тому що діти, здебільшого, є такі випадки, бояться бути незрозумілими. Вони не знають якісь певних слів. Як тут так, вирішувати це питання? Саме тому волонтерів ми запрошуємо не лише з англомовних країн, таких як США, Канада і Велика Британія. Тобто це не носії мови, так, ідея, щоб залучити як носіїв мови, так і не носіїв мови. Тому що ми віримо, що позитивний приклад людини, яка самостійно вивчила іноземну англійську як іноземну, так само, як це ми робимо в школах, в університетах, і є певний, скажімо так, позитивний вже результат, вони говорять, це є додаткова мотивація для дітей, вони бачать, що вони можуть говорити. Ну, от, власне, так як Руслана, або так як я, бо, на жаль, дуже багато українців погано, або зовсім не володіють англійською мовою. Власне, яка Україна місце займає серед країн, де населення найкраще володіє англійською мовою, далі в нашому сюжеті подивіться. Ну, це ж правда. За даними міжнародної дослідницької компанії, перше місце серед знавців англійської мови посідає Швеція. Усі скандинавські країни англійську мову знають понад 70% шведів. На другому місці опинилися Нідерланди. Третє місце посідає Данія. За нею – Норвегія. А замикає п'ятірку – Фінляндія. А от Україна у цьому рейтингу посіла аж 34 місце. Цікаво й те, що наш найближчий сусід – Польща – посідає 9 місце у сходинці країн, громадяни яких знають англійську навідмінно. До речі, з держав, які у минулому входили до складу СРСР, найкращий показник у Естонії – 7 місце. Ну, от бачимо такі результати. От як чи всі діти зможуть потрапити на уроки англійської мови при таборах? Це будуть лише зазвичай в табори ходять лише до шкільного рання. Це будуть саме діти зі цієї школи, тобто пришкільний табір. Із середнього шкільного віку? Ні, заявочки подавали і початкові класи, і ми питали, чи які діти, якого ступеня школи будуть брати участь. А то коли заявки від шкіл? Так, тобто вони вказували, що там будуть і діти перших-четвертих класів, і середня школа, і старша школа, тобто, що всі діти будуть задіяні. І такий важливий момент, гроші братимуть за ці уроки? Ні, дивіться, гроші ми не беремо за уроки, і ми взагалі не беремо, тобто, і ці табори, вони або безкоштовні, або якщо школі, наприклад, треба забезпечити якісь там канцтовари, або щось, тобто, я не знаю, чи можуть вони звернутися тоді до батьків, тобто, ну, але ми це не контролюємо, і ми це не кажемо, що це платно. Тобто це те, що ми даємо школам, на даний момент це безкоштовно. Тобто ми даємо все. Тобто ми просто звернулися до партнерів, спитали, що вони можуть нам надати, як вони можуть допомогти школам. Microsoft безкоштовно нам допомагає зробити ресурс, на якому будуть ці матеріали. І ті школи, саме які виграли, вони вже там, на інтерактивній мапі, їх можна побачити, хто саме виграв. Посольство американське забезпечує тренінгами. У нас є експертиза від комерційних кемпів в Україні, які допомагають нам порадами тощо. Дякуємо. Сподіваємося, що після таких мовних літніх шкільних таборів ми от на мапі світу вже займатимемо вищу сходинку по знанню англійської мови. Дякую. А я нагадаю, що на наші питання відповідала Любов Залюбовська, координатор мовного проєкту.